Мама шістьох доньок Ганна Кузьміна. Жінка працювала в проектному інституті, цікавилась медициною, вивчала психологію та теологію, завжди намагається самовдосконалюватись, пише вірші та прозу. Нині жінка працює у медичній лабораторії та займається вихованням доньок. Мій батько колись казав, що якщо Бог дає дитину, він дає і на дитину. Старшій доньці Ганни Кузьміної 29 років, молодшій – 4,5. Жінка говорить, найголовніше – сприймати кожну дитину як особистість. Всі ми робимо помилки. Дорослі завжди роблять помилки, але собі вони їх чомусь прощають. А коли дитина не робить помилки, дорослі всі накидаються і розривають дитину. А цього робити ніяк не можна. У вихованні дітей жінка користується правилом. Ніколи не забувай, що ти був сам підростком і дитиною. І що ти сам, що ти творив, коли ти, і як ти батькам своїм докучав. Нельзя забувати, як ми саме росли. Нельзя. Мама навчає найкращому, говорить Альона Кузьміна. Мене мама навчила не боятися стояти на сцені, говорити на камеру. І не боятися розмовляти з різними людьми. Найчастіше, говорить мама, відпускати дівчат в доросле життя. Був такий період, що було тяжко. Я зрозуміла, що вони виросли. І я їм сказала, що все, до 18 ви мої, після 18 ви свої. У вас своє життя, вам треба жити самим, треба набивати шишки свої, і я ваше життя прожити не можу. Про велику і дружню родину доньки Ганни говорять, щасливі, що виросли саме в ній. Коли я вже переїхала до чоловіка жити, я зрозуміла на той момент, що у мене найкраща сім'я в світі. Просто. Якщо якась ситуація, можна подзвонити одній сестрі, другій, третій, мамі подзвонити. І коли велика сім'я, ти знаєш, що ти можеш прийти, і тебе просто-напросто всі обіймуть, і стане краще. В дитинці ти цього не ціниш, що так багато дітей, думаєш, ну так було. Швидше би поїхати кудись далеко і надовго. Чи ось там один, там у нього все є, там чи два, а коли вже це перестаєш от зараз, то це дуже ціною, от як сестра сказала, що ти сидиш, ти зрозумієш, що це твоя родина. Сьогодні Ганна Кузьміна отримала звання мати-героїня. Говорить, надзвичайно цим пишається. Я відчуваю гордість за себе, за своїх дітей, за свою родину. І слава Богу, що Бог допомагав нам, давав нам сили, давав нам фінансування і учив мудрості в воспитанні своїх дітей. Звання мати-героїня сьогодні отримали 16 жінок з Миколаївщини. Звання мати-героїня може отримати тільки жінка, яка народила більше 5 дітей і виховала їх до 8-річного віку. З боку держави є підтримка матерів, вони одноразово отримують допомогу у розмірі 10 мінімальних виплат, тобто це 21 020 гривень вони отримують одноразово за це звання, ну і потім в подальшому будуть отримувати певні пільги до пенсії, до інших державних виплат. Загалом на Миколаївщині статус матері-героїні мають майже 1500 жінок. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.